Норми харчування у закладах освіти не переглядалися понад 15 років. Тож, згідно із постановою Кабміну, із січня наступного року навчальні заклади мають перейти на оновлене меню, яке розробив шеф-кухар Євгеній Клопотенко. Та чи готові волинські школи та садочки до таких нововведень, чи більшість страв доведеться адаптувати до реалій нашого регіону, з'ясовувала Віра Шевчук. Нове меню мало з'явитись в українських школах і садочках ще з 1 вересня поточного року, згідно з постановою Кабміну, яку прийняли у березні. Втім, не всі навчальні заклади виявились готовими до таких змін, тож підготовчий період затягнувся. Є в нас 305-та постанова, яка вступила в законну силу 1 вересня цього року, але є такий адаптаційний період з 1 вересня по 1 січня 2022 року, коли потрібно плавно перейти до того меню, як називають його меню Клопотенка. Відповідно, там є певні обмеження щодо використання молочних продуктів, солі, цукру, печених продуктів, ковбасних виробів. Є в нас заклад освіти, який працює за кейтерингом, послугами, є аутсорсинг, є в закладах освіти в штаті передбачені кухарі, які вже з 1 січня відповідного 21-го року вони вже апробовуються. Віталій Бондар додає, вартість харчування із введенням оновленого меню зросте. Нині в Луцькій громаді один день харчування коштує 30 гривень, в школах і старших групах садочків. У ясельних групах вартість харчування – 25 гривень. Причому 40% вартості їжі у дошкільних навчальних закладах оплачують з міської казни. Перспективно планується зростання дійсно вартості меню, тому що там передбачено більше кількості м'яса, більше кількості курятини, що знову ж таки має відповідно зрости і вартість харчування. І хоч у більшості шкіл Луцької громади оновлене меню випробовують ще з початку навчального року, обладнання, необхідне для приготування нових страв, є не скрізь. Тому доведеться або адаптовувати меню, або сподіватись на освітні субвенції від держави та допомогу від міськради. Так, щоб готувати це потоком, то для цього потрібно мати спеціальне обладнання, ці парові конвектори, яких немає не тільки в нашій школі, їх немає в місті. Тому є методи інші, там запікають більше, щоб зменшити кількість смаженої їжі, але от щоб оці всі прямо нововведення використати, то цього обладнання немає. Щодо дошкільних навчальних закладів, оновлене меню запроваджується в них довше, бо якщо в школах постачання продуктів забезпечує Луцький комбінат шкільного харчування, то в садочках за те, що їстимуть вихованці, відповідає насамперед керівник закладу. У нас змінилися норми, змінився калораж, але щоб так змінилася кардинальна технологія приготування їжі, то ні. Тому наші всі харчоблоки, в принципі, мають необхідне обладнання для підготовки страв за новим меню. По зміні у меню у нас обмежується набагато кількість хліба, зовсім забираються ковбасні вироби, сосиски, але збільшується кількість м'яса і збільшується кількість овочів і сезонних фруктів. Творчою групою досвідчених фахівців розробляється меню на основі примірного меню, яке видало нам міністерство, розробляється меню для наших закладів, для нашого міста. Ще до запровадження червоної карантинної зони на Волині ми побували у школі села Суходоли Володимир-Волинської територіальної громади. Працівники їдальні переконували, нове меню вже активно випробовують. Ми готуємо по Клопотенкові цей соус болоньєзе. О, діти задоволені ним. Не жаримо, тільки запікаємо. Рибна котлета, м'ясо курячі котлета, тільки запікаємо. Учні школи із задоволенням їли оновлені страви, хоч на вигляд салати і котлети мало чим відрізнялись від стандартних шкільних смаколиків. У головному управлінні Держпродспоживслужби у Волинській області кажуть, якщо в навчальних закладах хочуть адаптувати та підлаштувати оновлене меню під свої можливості, потрібне затвердження їх служби. Було до 1 вересня і, відповідно, протягом там першої половини, першої декади вересня до нас надходили меню щодо погодження їх відповідно до вимог постанови 305. Ми не погоджували, оскільки зазначені перспективні меню, вони не містили в собі всіх вимог, які стосуються харчування за новими нормами. І, відповідно, такі меню із пропозиціями були надіслані у зворотньому порядку на доопрацювання. В управлінні Держпродспоживслужби закликають керівників освітніх закладів не затягувати та надсилати своє оновлене меню на погодження до місцевих управлінь служби до середини грудня. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко, для новин на часі.